Ви на хвилях Українського радіо, при мікрофоні Валентина Троян, на зв'язку зі студією оглядач Defense Express Іван Киричевський. А говоритиму будемо зараз про пошук патріотів та іншої зброї, скільки їх ще у світі і хто, власне, їх може надати Україні. Пане Іване, доброго ранку. Доброго ранку, пані Валентино. Але почнемо ми з актуального. У ніч на п'ятницю українські дрони завдали удару по низці аеродромів Росії. Є дані про пошкодження кількох Ту-95. Тож, наскільки це серйозна втрата для ворога? І чи тільки про Ту-95 можна говорити, як про знищені цілі? Давайте так, якщо брати саме ті з'яви, супутникові знімки у відкритому доступі, які могли би щось підтвердити, то на той момент було відомо хіба що про точне влучання на аеродромі Морозовськ, але там з тих слідів ще видно, що можливо там 2 чи 3 літаки пошкоджені, там витік машинного масла, знаєте, такі специфічні сліди, які там показують, що там точно що-то прям раз ясно ціла бавовна. Інших даних, які могли б щось там підтвердити чи заперечити, поки що нема. Але знаєте, навіть якщо по факту там знімки покажуть, що результати прильотів наших дронів по цим аеродромам будуть дещо меншими, ніж очікувалось, все рівно це не скасовує, скажімо так, урочистість цієї події. Ну тому що, по-перше, це перший за час повномасштабної війни проти РФ масштабний нальот наших сил по ворожим аеродромам, і це тільки початок. Друге, все рівно це такий гарний момент в тому, що нашим військовим вдалося придумати такий асиметричний виходить прийом. Ну, якщо в нас не вистачає класичних засобів протиповітряної оборони, то значить треба зробити так, щоб ворог просто не літав. Ну і відповідно, зважаючи на це все, третій момент, який можна вивести, це те, що нас чекає кампанія цікавіша навіть в даному випадку, чим оці удари по російським НПЗ, хоча б здавалося б, що може бути ще цікавіше, чим оці дуже високотучні, дуже ефективні удари по російській нафтопереробці, які вже були. Чому ви вважаєте і говорите, що це буде цікавіша акція? Ну, слухайте, а що ми хіба не хочемо, щоб росіяни перестали літати? І це не буде цікаво? Ну, погоджуюся з вами. Я завжди в таких випадках ще питаю, чи от відстежували ви, як росіяни висвітлювали ці події вчора, а сьогодні продовжують, чи не висвітлювали? Взагалі були у них новини про те, що були вражені їхні аеродроми? Ну, знаєте, читати російських пропагандистів – це псувати собі все, що завгодно. Краще запастися терпінням, і де треба, то росіяни самі визнають реальні результати. Тому що маємо цілком практичний кейс. Пригадуємо грудень 2022 року і такі, знаєте, епізоди на межі такого чудесного порятунку, коли ці перероблені дрони стріж радянського зразка били по російським аеродромам, де ті, що там Енгельс і Дягілєв. По нашим даним офіційним, тоді виглядало, що пошкоджено лише було пару бомбардувальників, тобто один Ту-22М3, ну один Ту-95МС. Минуло півроку, російські ЗМІ на основі вже офіційної інформації заявили про те, що вони через цей нальот відкрили на одну із наших військових кримінальну справу, і там все заявили, що наші стрижі їм побили, виявляється, 8 бомбардувальників, як мінімум одну ракету Х-32. Тобто, коли треба, і якщо нам треба, то росіяни просто за певний час самі визнають результати наших успіхів. Або ще більше яскравий кейс, коли, знаєте, коли ворог сам іноді вже просто із запізненням визнає ці всі реальні успіхи, тому не варто просто поспішати читати російські пропагандистів. Так от, одне з офіційних видань Міноборони РФ наприкінці грудня 2023 року розповіло з таким своїм специфічним жаргоном, що у жовтні 2023 року тральники Чорноморського флоту РФ були вимушені провести, ледь не вперше в своїй історії, бойове тралення мін на рейді тимчасово окупованого Севастополя. В перекладі на просту мову, от росіяни раптом виявили, що їм хтось накидав морських мін буквально біля їхньої бази, ледь їх там не замкнув, і відповідно, судячи з цього, саме це стало причиною, чому їм довелося раптом тікати до Новоросійська. Але ось парадокс. Ну, тобто можна припустити лише один засіб, який могли це зробити. Ну, наші морські дрони відповідно перероблені. Тільки ж парадокс в тому, що тут ворог просто вичекав, що певний час після власної ганьби про цю штуку розказав і визнав. Ну, а з нашої офіційної сторони підтверджень по цьому так і не було. Цікаво, цікавий момент насправді.
Повернемося до дронів, саме повітряних. Вражати об'єкти на дальності 1300 кілометрів. Наскільки це можна вважати проривом в сенсі технологій? Знаєте, ми вже вчимось певно такі, знаєте, розбалування, можна сказати, навіть так, тому що, ну, бо це такий от просто квантовий ривок, можна сказати. Навіть здавалося, от вона може здавати, що там тих 1300 кілометрів? Ну, це шахет всього тисячу, і тому подібне. Але з іншої сторони, іранці свій шахет, вони мало того, що робили 5 років, так вони його робили на основі вкраденого німців проєкту зразка ще 1980-х років. І він у них війшов гіршим. Ну, можливо, гіршим за компактністю, але, ну, дальність заодно стало вище. І проєкт не 600 кілометрів до 1000. Щоб на понад 1000 кілометрів далекобійні дрони камікадзе ще не робив ніхто. А особливо дрони камікадзе, які можуть взяти дуже багато вибухівки і мати плюс-мінус, знаєте, точність влучання навіть на такій великій дистанції. Тому що навіть по крилатим ракетам завжди є проблема, що там чим більша дальність, тим більший ризик відхилення від цілі. А тут значно вищий рівень технологій. Тут, причому, навіть може бути так, що це з однієї сторони була дуже така цікава технологія там застосована, щоб отримувати точність влучання наших дронів камікадзе. З іншої сторони, ну, достатньо проста і масова. Навіть не на тому рівні, коли там намагалося CNN написати, що там вліпити в одну конструкцію дві нестикуємих віщі. Там, так званий штучний інтелект і так зване там використання системи ДСМАК, ну, тобто, коли ракета наводиться на ціль за візуальною картинкою. Ну, тобто, це, знаєте, от вважалось би проста штука, невеличкий літак, який ми там могли побачити на фото, і, ну, і що він там долетів на 1300 кілометрів. А це просто буквально технологічний прорив, якого ще ніхто не зміг подужати, крім наших інженерів. Навіть Китай, котрий постійно інвестує в безпілотні технології, постійно працює над подібними речами, але навіть йому з його ресурсами це ще поки не вдалося, на відміну від нас. Ще одна подія була цього тижня, 2 квітня. Українські безпілотники вдарили по двох містах у Татарстані, і перший був по заводу шахедів у місті Єлабуга. Наскільки це може змінити виробництво шахедів у росіян? Ну, на жаль, воно з того, що відомо, що по самим виробничим корпусам не влучили. З іншої сторони, ну, то сам факт, що безпілотник туди долетів, не влучили перший раз, можливо, не влучить в другий. Але, знаєте, вода камінь точить. Тим більше тут те, що, знаєте, з рубрики, от такі, знаєте, максималізм наш, на менше не погоджуємося, чим зразу, щоб один приліт вибив строю хоча б щось по виробництву. Тому що, якщо дивитися на географію, то у росіян після цього нервувати приводів на порядок більше, ніж навіть у нас для радощів, тому що якщо дивитись по маршруту прольоту цього безпілотника, ймовірно, то вони ж могли пролетіти і над авіазаводом в Казані, там, де роблять стратегічні бомбардувальники Ту-160, і куди Путін там недавно приїжджав з пропагандистською ціллю. Можете лише уявити навіть різницю там. От окей, там завод шахедів, там, де для нас, щоб от щось досі впало, і для росіян, що ледь не вдарили по їхньому одному із найбільш скрепних заводів військово-промислового комплексу. От. Ну, тобто, я все-таки, можливо, трохи сформулюю питання. Виробництво шахедів, воно може якось змінитися? Чи навряд чи цей удар може вплинути? Ну, саме цей удар, поки що він там прилетів по гуртожитку, але, ну, знаєте... Певні ж висновки вони зроблять? Та, знаєте, от їх шовінізм іноді, це... Ну, грає нам на користь, тому що вони достатньо негнучкі в реакції. І, знаєте, хіба що їхнім таким шовінізмом мислення можна навіть пояснити те, що при всіх своїх наявних ресурсах, знаєте, навіть повним чином архаїчно, у них, наприклад, усі є аеростати загородження, ну, в стилі Другої світової. От вони нічого чомусь не змогли зробити з безпілотниками нашими. Тому я думаю, що вони нічого особливо міняти не будуть, а далі з нашої сторони буде за принципом вода камінь точить. Ну, от ви сказали, але він долетів, влучив у гуртожиток, але важливо те, що він долетів. А чому це стало можливим? Ну, це велика відстань. Вважайте, що був підйомною силою цього дрона, був якраз був цей великоімперський російський шовінізм, тому що, ну, бо як ще можна пояснити штуку, коли, от, знаєте, не то, що там невеликий дрон, це виглядало як такий
компактний легкомоторний літак, який мав бути помічений всюди. Але в них це, ну, якось так от не склалось. Більш того, лише великим імперським російським шовінізмом можна лише заодно пояснити те, що відбувся цей масовий наліт на російські аеродроми, як на військові об'єкти, котрі в теорії мали би дуже щільно прикриватися засобом протиповітряної оборони. Ну, раціональних просто пояснень цьому всьому, як так нам вдалося, нема. І тут лишається тільки схрестити пальці, щоб росіяни лишались саме такими, щоб створювати нам подальші вікна можливості для успіхів. Слухайте, ну якщо не аеродроми, то що тоді росіяни у себе на території захищають? Ну якщо у них не вистачає захисту на аеродроми? Дуже складно сказати, дуже складно. Тому що навіть от коли... Пригадую, минулого літа були нарікання, ну що це за нальоти по Москві, ото вибили тільки вікна в міністерствах, а нічого, що їх там Москву взагалі-то обороняє, ціла армія протиповітряної оборони, ну, там буквально це називається армія протиповітряної оборони, таке оперативно-тактичне з'єднання. Там не дуже багато ЗРК і навіть і засоби протиракетної оборони на випадок нальоту, ну, ударів балістичними ракетами. Але навіть так, от з таким от огромом сил та засобів, ну, наші дрони змогли повибивати в Москві вікна. Про Петріоти і про оборону цього тижня у Брюсселі міністр закордонних справ Дмитро Кулеба говорив із союзниками про додаткові Петріоти. І ви можете нагадати, в яких країн вони є? До кого ми можемо звернутися? Розумієте, тут, мабуть, така специфіка історії, що, по-перше, раз на себе цю історію взяла Німеччина, то, очевидно, буде звертатися саме вона. А по-друге, якщо зважити на специфіку і фінансових зв'язків, називаємо так, з деякими країнами Балкан, з деякими країнами Близького Заходу, то пошук цих патріотів може, судячи з усього, піде в форматі воєнторгу. Тобто, коли всі будуть говорити, це ними, от буквально, що Петріот десь дістали в соляних шахтах Закарпаття і влаштували чергову різню брянської ПВО. Ну, тому що, знаєте, от є, наприклад, парадокс в тому, що найбільше Петріотів у Європі це взагалі має Греція, якої аж 36, ну, довідник землі літарі Баленс вказує аж там 36 батарій, в той час, як там Німеччини, числилось 12, актуальна кількість наразі невідома. Але от бачите, по-хорошому греків навіть тоді прильот балістичної ракети в Одесі, 500 метрах від їхнього прем'єр-міністра, не переконав. Вони там тоді виставили, що окей, вони здатні нам передати застарілі російські С-300, які вони серію збираються списувати, але в обмін на нові американські патріоти. По-хорошому не дійшло. Можливо, будуть тепер, розмова буде тепер не по-хорошому. Але ну, в силу специфіки ситуації, знову ж таки, вона буде відбуватись в форматі воєнторгу, коли ніхто формально нічого не продавав, все зафарбують, а потім оп, Петріоти просто десь дістали із соляної шахти на Закарпатті. А чому саме у Греції така велика кількість Петріотів? Це можна чимось пояснити, чи абсолютно ніяк? Ну так сталося, у них найбільше Петріотів. А у Німеччини значно менше. Ну, судячи з тих даних, які є, у німців в 2000-х роках, як вони думали, занадто багато засобів протиповітряної оборони, ага. А греки тоді думали, що у них занадто багато грошей на їхню купівлю. Ну, тобто вони не збиралися воювати, насправді просто вклалися зброю. Є ж постійний конфлікт з Туреччиною. Вони ж постійно на ножах. От один із парадоксів в структурі НАТО, що є дві країни, які от готуються воювати навіть там де проти Росії чи проти якось там, а просто самі проти себе. От Греція і Туреччина. От тому Греція там дуже так от складує в себе зброю. Греків, до речі, найбільше саме на європейському континенті артилерії виходить, ну, якщо брати після Росії нас. Тобто там такі запасливі люди занадто воювались. І жадібні. Тепер я думаю, якщо, ну, якщо все-таки так може статися цей конфлікт, відкритим стати, так, саме збройним між Грецією і Туреччиною, то хто ж захищати? Кого ж захищатиме НАТО? Як я це? Скажуть, явно розбиратися з самостійно, бо були ж війни між ними в 74-му році, здається, за Кіпр. Є ще країни, до прикладу, Іспанія і Нідерланди, так само є патріоти. Ці країни можна розраховувати на те, що вони зможуть поділитися з Україною? Ну, скільки, якщо мені не зраджує пам'ять, Нідерланди нам давали. Не, давали. Патріоти. Чи зможуть ще? Ну, от... А звідки?
Ну, розумієте, у нас тут, звісно, може бути, певна така максималістська точка зору. Всі патріоти світу мають стояти там в Україні і тому подібне. Но, на жаль, можливо, світ не поділяє нашу таку емоційну риторику. А з іншої сторони, якби ми у них пропонували купити, була б одна справа. Вони б отримали, вони б могли б погодитись. Но ми просимо просто віддати. Від чому, от, власне, от Німеччина, виникла історія, що просто Німеччина, як там. Власник фінансових каналів, які там хтось винен гроші, і це створює відповідно політичний вплив, що саме німці взяли на себе от хедлайнер, що в такому от процесі. Бо знаєте, ми можемо діти так і далі, що мов поляки, хай у поляків є 3 батареї патріотів, хай віддають. Ну, з поляками все зрозуміло. У Румунів 4 батареї патріотів, але це, походу, у них там сам єдина сучасна протиповітряна оборона, бо далі все опирається на старі С-75, які пам'ятають В'єтнам. У Швеції є 3 батареї патріотів, наскільки пригадую, але там теж от нанала, або ще певний парадокс в тому, що найбільше патріотів на цій планеті, ну, взагалі-то в США, як у виробника, 400 пускових установок. Ну, або в Саудівської Аравії 200 пускових установок. В принципі, от певний парадокс в тому, що це за тою зброєю, яка нам справді треба і у кого насправді є, ми трусимо не тих. Треба трусити в тих, кого вона є справді. А Саудівська Аравія? Ну, чи от, можна роз... Ну, от, ну, от, давайте ще раз приймемо цю тезу. Судячи з цього, нас, процес на себе взяла Німеччина. Так, як, знаєте, вибивати борги – це завжди така неблагоприятна справа, це буде воєнторг. От просто, от вони там, ви нам грошей висите, але в нас є для вас пропозиція, від якої ви не можете відмовитись. Ну, вже ж була така от історія, коли Німеччина по форматі воєнторга у Швеції для нас викупала свої зенітні ракети. Ну, просто були дані, що Німеччина це робила без зайвих деталей. Відповідно, я думаю, що навіть якщо зважити на ту складну ситуацію, що там по Харкову постійно прилітає і там треба патріоти ще на вчора, ну, тут лишається тільки, ну, знаєте, все-таки... довіритися в даному випадку саме німецьким союзникам, тому що тут там явно у них не стоїть історія, що там про червоні лінії, якраз от навпаки, у них там стоїть історія, що от по пропливу нашого фінансового капіталу. І от просто дочекатися цього радісного моменту, коли, ну, незалежно від того, звідки ці патріоти приїдуть, що ми їх просто типу дістали з соляної шахти Закарпаття. Знаєте, там відродясь, нас там джерело, родовище, патріоти самі генерують. Ну, от для світу це має виглядати саме так, в першу чергу для росіян. Тому що якщо тут ще треба поставити питання інакше. А росіяни завжди намагаються протидіяти, тому що нам десь хоча б звідкись добули будь-яку зброю. Куди можуть дотягнути щупальця, вони туди дотягнуть. Відповідно, і вони при цьому дуже активно стежать там за якимись ресурсами відкритих даних. Відповідно, їм просто ці щупальця треба пообрубати і не давати жодних зайвих підказок. Сполучені Штати Америки, наскільки вони захищені тим наявним, тією наявною кількістю патріотів, яка у них є? Ну, вони бідкають, що ми самі голі, бідні босі, нам треба терміново 5 нових батальйонів протиповітряної оборони, і от взагалі, що ми бідні голі босі, робимо тільки 450 протиракет до патріотів під назвою ПАК-3, хочемо вийти на 650, але, ну, але ж розумієте, в чому штука? Ті всі, звісно, аргументи про бідні голі босі можна було б розбити, але можна було б розбити, якби ми систематично займалися тим, щоб просити зброю, яка треба, саме в тих, у кого вона є, а не, ну, тих, кого простіше дістати, ну, бо є ще ж порівняння. Ну, от, умовно кажучи, якщо брати так от навіть кількість штук, то атакамсів у американців значно більше, ніж німців таурусів. Тільки хтось ж бачить, щоб там трусили Байден, дай атакамси, ну, зокрема, як засіб для ударів по аеродромам чи взагалі по російській балістиці. Байден, дай атакамси. Ні, ніхто не трусить Байден, дай атакамси. Нас просто прийнято лаяти Шольца. Шольц, ти такий рішучий, дай нам дозвукові крилаті ракети, які взагалі навіть складно до чого підійдуть. А чому так? Чому от, Шольц? Це мене теж таурус. Це для мене теж парадокс, чому от в нас, якби, і там, ну, політичні комунікатори, медіа, вони заточені саме на те, що от Шольц, він там рішучий, у нього там якісь красні лінії є, давайте ми його, коротше, там, от, прополощимо. І при цьому забудемо про Байдена, у котрого, взагалі-то, атакамси є значно потужнішими, чим Таурус. Ну, це для мене парадокс. Він продовжується навіть по мірі того, коли там продовжиш роз'яснювати якісь деталі, що справді Таурус в його нинішньому вигляді, це дуже складна проблемна історія, що є інші альтернативи і тому подібне. Ну, хто ж ці всі аргументи слухає? Полоскати Шольца значно простіше.
А до речі, от якщо говорити про ви там червоні лінії згадали, про Шольца, про Байдена, у Байдена які червоні лінії? А от хороше питання, що вони там за червоні лінії собі накреслили, що що там, знаєте, шукати приводів, в нашому випадку говорити, бідні голі босі, не можемо нічого дати, Конгрес щось блокує, а в випадку з Ізраїлем, отак от реально відкривати тупо ленд-ліз, навіть якщо там частину оплачує сам Ізраїль, але ну там що, знаєте, питання про те, що ой, знаєте, у нас F-15 нема, ми вам контракт не погодимо, чи F-35 нема, ми вам контракт не погодимо, чи керованих авіабомб кількості тисяч штук. Ну, знаєте, бомбити, даруйте Хамас в тапках десь там в секторі Гази. А там чомусь в США для всього є. У нашому випадку чомусь от ні. Хоча от здавалось би, от уже ж є історія, що Іран, можливо, нападе на Ізраїль. Велика війна на Близькому Сході. От куди ще от там складніше? Ну, там чомусь червоних ліній не виникає. От, відкрите питання, де ми не допрацювали, що от в нашому випадку дозволяють ставити мову зовсім протилежно. Ну і ще вже на завершення, я вже вас питала про Саудівську Аравію, чи можна розраховувати на патріоти від неї, а у Японії так само є патріоти, чи може вона поділитися або продати? Господь з нами, Японія навіть якби хотіла, цього б не змогла б зробити, ну, тому що в неї поряд інший бішений сусід з ракетами, які постійно стріляють. І ще, знаєте, на фоні того, як США дуже стрімко раняють свій великої держави. Знаєте, ми якось, в принципі, живемо в дуже специфічний період, коли от це для нас була самоіронія, ой, давайте після Пасхи. Ну, типу, побутові справи чи робочі вирішувати. А тут, здавалось би, найпотужніша воєнна держава у світі, там з купою геополітичних проблем, іде на канікули, знаєте, давайте після Пасхи ми вирішимо проблеми України, фінансування для Тайваню, в тому числі, щоб, знаєте, посилити безпеку у Тихоокеанському регіоні, і, можливо, щоб там звідти вивільнити патріоти. І заодно вирішувати власні проблеми армії. Там стільки заодно над ними не висло, не вирішених проблем по своїй армії, там взагалі хреститися легко. Дякую. Дякую за розмову. Іван Кричевський, оглядач Defense Express, був з нами на зв'язку. Говорили ми про пошук патріотів та іншої зброї для України.